Повідомлення про ДТП поступило на лінію 102 о 14:06, каже начальник відділу оформлення матеріалів ДТП управління патрульної поліції Хмельницької області Ігор Лежнюк. За його словами, на момент приїзду жінка, що потрапила під колеса автівки, була без ознак життя. Причини ДТП становить слідство. На даному перехресті вулиць Грушевського Героїв Майдану відбувся наїзд на пішохода автомобілем джип, от як ви бачите, чорного кольору. Обставини даної події встановлюються, буде встановлюватися, хто на який сигнал їхав, хто як переходив в проїзну частину. На даний час слідчі проводить слідчі дії. За словами лікаря виїзної бригади карети швидкої допомоги, на місце пригоди швидка дісталась за 4 хвилини. За попередніми висновками лікарів, смерть настала внаслідок травм, несумісних з життям. Констатував смерть до прибуття бригади. Ознак життя не було. Ознаки травми несумісної з життям. Це відкрита черепно-мозкова травма, обтурація дихальних шляхів з густками крові і ділянками мозку. Водій позашляховика Руслан каже, рухався вулицею Грушевського на зелений сигнал світлофора, але здійснював поворот ліворуч на вулицю Героїв Майдану, де одночасно горіло зелене світло для пішоходів. За його словами, на момент повороту жінка стояла на тротуарі. Подивившись на неї, вона якби показувала своїми діями, що вона не спішить перебігати і пропускає машину, яка їде. От, вона була спочатку тільки перехода. І пролунав якийсь сигнал іншої машини, тобто звуковий. Я подивився в зеркало, щоб побачити, що це не є якась дорожня там ситуація, на яку треба відреагувати. Та після чого перевів взгляд на дорогу і побачив, що вона вже якби вирішила підбігти трошки чи що. Ну і вже вона оказалась в мене прямо по центру капота. І я вже нажав на тормоза, але, на жаль, в цей же момент стався удар. Свідки ДТП від коментарів на камеру відмовилися. Працівники поліції встановили, що загибла 63-річна пенсіонерка, мешканка обласного центру. За словами старшого слідчого Хмельницького відділу поліції Сергія Гонтара, наразі водія затримали. Він погодився здати зразки крові на наявність алкоголю. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.